Нардеп Артем Дмитрук, якого нині оголошено в розшук, дав велике інтерв'ю одеському адвокату Тарасу Нікифорчуку. Перепрошую, в ньому розповів, як тікав з України. Про свій, так би мовити, нелегкий шлях та про причини, чому, власне, наважився на подібний крок. Дмитрук відзначив, що він нібито став жертвою переслідування. Ба більше, ситуація вже була настільки напруженою, що іншого виходу, окрім як незаконно виїхати з України, у нього буцімто не залишалося. Мені довелося ніжками з портфельчиком довго-довго йти, щоб дійти до цієї ділянки Молдови. Прийшов туди, абсолютно виконав всі свої громадянські обов'язки, заповнив необхідні документи, анкети, після чого отримав спеціальний документ, який давав мені дозвіл залишити територію Молдови, і почав свій рух далі. Тут хочеться додати, що Дмитрук детально розповів схему свого виїзду, ту, про яку раніше вже повідомляли українські правоохоронці. Розказав, як потрапив до Молдови, потім Дмитрука, я нагадаю, бачили на променаді в одному із лондонських магазинів. І хоча нардепа оголошено в розшук, він переконує, нібито виїхав тимчасово, повернеться обов'язково, ба більше, просить не обмежувати його права і повноваження, відповідно, до закону про статус народного депутата. Ну і тут, звісно, що цікаво також поговорити про це інтерв'ю, тому що воно в такому досить неоднозначному форматі зроблено. От ми з тобою, будучи в ефірі, не можемо собі дозволити, скажімо, приймати якусь однобоку позицію або не давати іншу думку. Обов'язково ми даємо інформацію максимально виважено, максимально прозоро і чесно. Так. То, звісно, що Ютуб тут дозволяє деякі нюанси, ну і є питання до позиції людини, яка брала це інтерв'ю. 100%. А тут ще, звісно, цікаво, бо якщо Дмитрук заявляє про переслідування, то питання виникають, чому, наприклад, цей персонаж не звернувся по допомогу до правоохоронних органів. До прикладу, підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко сьогодні на суді попросив про продовження йому запобіжного заходу саме у вигляді тримання під вартою. Відзначив, що хоче залишитися в тій же установі відбування покарань, де перебуває нині. А все тому, що йому може загрожувати небезпека. Претензій до працівників немає. Мене не катували, нічого такого не було, але зараз мене збираються переводити в іншу установу, посилаючись, що немає ніяких погроз від російських спецслужб. Я не розумію такого, тому наголошую, щоб запобіжний захід продовжити там, де я зараз перебуваю. Я вважаю, що моєму життю загрожує небезпека. Так що знайте, якщо зі мною щось станеться, то я вбивати себе в ніякому разі не збираюсь. Хочеться нагадати, що суд задовольнив таке прохання В'ячеслава Зінченка, залишив підозрюваного під вартою на 60 діб без права внесення застави. Адвокат заарештованого відзначив, ну, звісно, що подавати апеляції на рішення суду сторона Зінченка не збирається. А от адвокати Микола Тищенка на сьогоднішньому суді у справі нардепа просили про зміну запобіжного заходу на нічний домашній арешт з 12-ї ночі до 7-ї ранку. Тобто, фактично, плюс 2 години до комендантської години в столиці. Сам Тищенко просив суд відпустити його під особисте зобов'язання. Ані прохання адвокатів, ні самого Тищенка суд не задовольнив. Залишив нардепа під цілодобовим домашнім арештом. Крим, власне, це Україна. Росія порушила міжнародне право і має за це відповідати. Саме так відреагував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак на нещодавні заяви глави МЗС Польщі Радослава Сікорського. Написав про це на своїй сторінці в Телеграмі. Я нагадаю, що нещодавно очільник польського закордонного відомства висловився щодо варіантів вирішення кримського питання. Міністр відзначив, що якщо нібито обидві країни захочуть, то рішення таки можна знайти. Крим символічно важливий для Росії і особливо для Путіна, але стратегічно важливий для України. Тому я не бачу, як вони зможуть домовитися без демілітаризації Криму. Ми могли би передати його під мандат ООН
із місією з підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями, і таке інше? І ми могли б відкласти це на 20 років? Варто додати, що Радослав Сікорський, роблячи певні висновки, додав, що якби українці воювали в Криму, нехай навіть символічно, Путін, можливо, не зважився б на Донбас. І саме тому було великою помилкою наших західних партнерів, зокрема американців, сказати, аби українці не воювали за Крим.